Яку маєте оновлену інформацію щодо ситуації у столиці, де ще тривають ліквідації завалів, руйнувань, яка потрібна допомога, чи потрібні волонтери? Станом на 17-ту годину триває розбір завалів в Шевченківському, Дніпровському районах, в тому числі на території Національної лікарні «Охматдит». На жаль, на цей момент маємо щонайменше загиблими 22 цивільні особи, 96 звернень до медиків, в тому числі 52 госпіталізованих в міській лікарні. 20 дітей з Охматдиту перевезено до міських лікарень, і цей процес наразі триває. Що стосується допомоги волонтерів, залучена на сьогодні комунальна техніка, залучені на сьогодні рятувальники і комунальники. І в чергове хочу сказати величезне дякую і киянам, і гостям столиці, які сьогодні оперативно долучилися і до розбору завалів в Охматдиті, і до допомоги. Тому що цей терористичний акт, який здійснила Росія, він сьогодні безпрецедентний. Ви бачили по кадрах, фактично Охматдит, один корпус зруйнований повністю, в іншому корпусі не залишилося цілих шибок, не залишилося цілих дверних пройм. На даний момент першочергова потреба – це і фанера, і плівка, якою зможемо в подальшому закрити ці пройми. Далі, в залежності від пошкоджень, Міністерство охорони здоров'я, лікарня буде вирішувати, чи можна цей корпус перезапустити в найближчий час. Що стосується найбільших руйнувань, це два райони – Шевченківський і Солом'янський. Окрім Охматдиту, в Шевченківському районі зруйновано цілий під'їзд, на жаль, 5-поверхового житлового будинку. Попередньо житловий будинок не буде підлягати відновленню, але це попередньо. В Голосіївському районі зруйновано кут 5-поверхівки, але там будинок швидше за все, що може бути відновлено. В Солом'янському районі зруйновано верхні поверхи адміністративно-житлового будинку. Роботи продовжуються, ще раз кажу, і в Шевченківському, і в Дніпровському районах. Якщо можливо, долучайтеся вже після завершення робочого дня. Точно роботи будуть тривати цілодобово. Під завалами можуть бути люди, і ми все ще сподіваємося, що вони живі. Ви сказали про те, що у Шевченківському районі попередньо не підлягає будинок відновлення. Це там, де зруйнований фактично цілий під'їзд. Ви сказали про те, що під завалами досі можуть перебувати люди. Із тими, хто зараз залишився без житла фактично. Я так розумію, що будинок залишається і без комунікацій. Решту мешканців так само відселяють? Віталій Кличко безпосередньо був на місці одразу після терористичних атак. Наразі облаштовані оперативні штаби. Ми вирішуємо питання з тимчасовим відселенням людей. Що стосується постраждалих, якщо їм немає куди їхати до родичів, тому що більшість людей, як правило, хочуть все ж таки бути у своїх рідних. Якщо немає куди їхати, вони будуть поселені тимчасово в інше житло. Після завершення розбору завалів, після проведення інструментального дослідження, тобто експертизи, кінцево буде або підтверджено, що будинок не підлягає відновленню, і тоді людям нададуть інше житло за державними і міськими програмами. І якщо цей будинок може якимось чином підлягати відновленню, нам зараз важко про це говорити, я кажу про попередні дані, тому що важко говорити, під'їзд знаходився посередині житлового будинку. Це будинок, так звана хрущівка, там і перекриття, і відповідні несучі конструкції, вони доволі специфічні, і відновлення їх після такого руйнування, м'яко кажучи, проблематичне. Тому, якщо все ж таки експерти скажуть, що будинок можна відновити, тоді буде історія з тимчасовим поселенням людей, місто за міські кошти відновить будинок, і після цього вони повернуться до свого будинку. Це скільки може тривати вся комісія, скільки вона може тривати? Тому що людям важливо зрозуміти, уся от ситуація невизначеність, окрім того, що вони в стресі, зрозуміло, що вони хочуть знати, коли вони або повернуться, або зможуть переїхати. Комісія триває доволі швидко, це буквально півтори тижні. Саме відновлення може тривати від 3 місяців до півроку. Але ще раз кажу, що на цей час люди забезпечуються тимчасовим житлом,
Я прошу всіх, я розумію, що у всіх стан шоку, повірте ж, стан шоку в тому числі у нас. Розгорнуті оперативні штаби. Оперативні штаби знаходяться близько до місць терористичних атак. І ті, хто постраждав, майно кого постраждали, і ті, хто хоче надати допомогу, я прошу звертатися до цих оперативних штабів. Що стосується донації крові, сьогодні були доволі хаотичні рухи. Донація крові здійснюється в Київському міському центрі крові. І на лівому, і на правому березі. Це Максима Берлінського 12 правий берег і Алішера Навої 1 лівий берег. Я прошу, звичайно, всіх, кров буде потрібна 100%. Більше того, і для постраждалих внаслідок сьогоднішньої терористичної атаки, і для наших захисників, які щодня прибувають до Києва. Тому я прошу всіх, хто може це зробити, дійсно кров і компоненти крові, вони будуть в обов'язковому порядку потрібні. Розуміємо, що люди абсолютно швидко вибігали із будинків, або ж ось ця ракетна атака їх застала зненацька. Багато хто або не реагує на тривоги, або не встиг зреагувати. Я до того, що не всі мали при собі ось ці тривожні валізки, не всі мали документи. Відповідно, чи буде у людей змога забрати документи, в якому стані, наскільки зруйнований, чи там будинок, чи насправді там просто навіть ні з чого збирати? По одному під'їзду, на жаль, швидше за все, що там нічого збирати. Що стосується інших під'їздів і в цьому будинку, і в інших постраждалих, рятувальники забезпечують туди доступ для того, щоб забрати речі, забрати документи, забрати грошові кошти, якщо є, здійснюється охорона силами поліції для того, щоб не допустити мародерства. Що стосується того, що не встигли забрати речі, на жаль, от сьогодні це буде дуже емоційно, тому що ми маємо з вами також пошкодження рухомого складу громадського транспорту, і маємо також постраждалих, які, незважаючи на те, що громадський транспорт зупинився біля найближчого укриття, до цього укриття не пішли, а продовжували перебувати на відкритих ділянках біля зупинок громадського транспорту. Я хочу ще раз звернутися до всіх. Сьогоднішні терористичні атаки Росії, вони точно показують, що незважаючи на те, що Київ захищений нашими доблесними воїнами, не варто нехтувати своєю безпекою. І коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, нам треба прямувати до укриття і нам треба вбезпечити перш за все своє життя і здоров'я. Якби сьогодні всі працювали за цими простими правилами, і жертв, і госпіталізованих точно було б менше. Тому я ще раз прошу всіх, не нехтуйте цими простими правилами безпеки. Коли звучить повітряна тривога, це точно не привід продовжувати спокійно гуляти вулицею. Я думаю, що буквально завтра з'явиться більше фотографій, більше відео з місць руйнувань, і ми зможемо побачити, про що я зараз кажу. Щодо роботи громадського транспорту, бачили, що в одному із районів влаштований об'їзд через те, що на вулиці перегороджена ділянка, там були зранку уламки, шматки бетону, шматки даху. Наскільки швидко іде дивитися інформацію про відновлення руху транспорту? Станом на зараз продовжується обмеження руху фактично в усіх місцях потрапляння внаслідок терористичної атаки. Рух буде відновлений, ми сподіваємося, до кінця цієї доби. Відновлення руху повноцінне залежить від закінчення розбору завалів, від фіксації наслідків, від документування цього злочину, відповідно від можливості прибрати. Ще раз, комунальники сьогодні працюють в цілодобовому режимі, навіть не зважаючи на комендантську годину. Ми будемо максимально намагатися швидко все зробити. В нас сьогодні було і зупинення руху метрополітену частково до 16-ї години. Зараз метрополітен працює в штатному режимі і цілодобово як укриття. Ще раз підкреслю, як тільки будуть рух і приватного транспорту, і громадського транспорту відновлюватися, будь ласка, слідкуйте і за телеграм-каналом міської адміністрації,
і з офіційним сайтом міської адміністрації ми будемо про це оперативно інформувати. Поки що точно скажу, що до кінця доби плануємо завершити все ж таки роботи, але будемо дивитися роботи різної складності, буду казати чесно. Почула вас, дякую вам за оперативну інформацію. Тепер люди розуміють, куди звертатись по допомогу, які перспективи з відновленням будинку щодо руху громадського транспорту. І ви дуже і дуже слушно зауважили щодо реагування на повітряні тривоги, що не потрібно розраховувати, що ану мене, ану не нас це зачепить. Це важливо, навіть якщо злітають міги, навіть якщо здається, що на цей раз нічого серйозного. Дякую вам, що знайшли час доєднатись до ефіру. І дякую за оперативну інформацію. Володимир Бондаренко, заступник київського міського голови та секретар Київради, був в ефірі «Апостроф ТВ».